Минулого тижня на найголовнішій вулиці столиці Хрещатику пройшла презентація нового Hyundai Accent. Це авто в різних країнах продається під різними іменами. У Кореї, наприклад, і в деяких інших країнах він йшов під назвою Верна. Зараз у Росії продається під ім'ям Solaris. Покупцям у всьому світі він відомий як недорога, невибаглива модель в лінійці корейської компанії Hyundai. Офіційний імпортер марки в нашій країні компанія Hyundai Motor Україна умисне зберіг це ім'я – Accent, оскільки у нас машини попереднього модельного ряду були надзвичайно затребувані і продавалися сотнями. І це не перебільшення, а факт. Accent зарекомендував себе як надійний автомобіль, експлуатаційні витрати якого невисокі, а двигуни тяговиті та економічні. Ті ж самі переваги має і нова модель. Я знаю, що появлення цієї машини на ринках СНГ, в частності в Росії, на Україні, заставило задуматися дуже багатьох конкурентів о тому, що робити далі, тому що машина має абсолютно новий дизайн, и при всем при этом она имеет ту репутацию, которую имел Hyundai Accent в предыдущие годы. Но то, что предлагается в новой модели, это абсолютно другой взгляд на то, какая должна быть семейная машина, даже если она является бюджетной. Спробувати автомобіль на ходу цього дня було дозволено не лише журналістам, але і усім охочим. А таких у той день на Хрещатику було предостатньо. А ще більше було тих, хто оцінив переваги нового дизайну Акцента. Дизайну, виконаного в стилі рідка скульптура. Саме того стилю, завдяки якому Hyundai Sonata здобула титул «Автомобіль 2011 року» в Україні. Чи зможе Акцент повторити її успіх, покаже час. Але вже зараз можна говорити, що на титул лідера продажів він може розраховувати. Компанія Hyundai в течение первого квартала, когда машина выведена на рынок, то есть апрель, май и июнь месяц, на базовую комплектацию установила специальную промо-цену. Я считаю, что это поможет успешному выводу машины на рынок. И именно те комплектации, которые сейчас поставляются на рынок, являются достаточно продуманными, они являются востребованными на рынке, то есть они не имеют ничего лишнего, но уже сейчас компания прорабатывает варианты поставки на рынок автомобиля в более дорогих версиях. Я готов сказать, что, учитывая даже, что это бюджетный автомобиль, на него предлагаются весьма серьезные опции, такие как, допустим, кнопка запуска двигателя, климат-контроль, навигационная система. То есть все эти опции возможны, и это показывает тот уровень продукта, который мы вам сегодня представляем. Слід також зауважити, що нинішньою презентацією цьогорічні акцентні прем'єри не закінчуються. Трохи згодом в Україну можуть прибути автомобілі ще і у кузові хетчбек. Прийшов час купувати французькі пиріжки. Саме зараз, саме у квітні. І пасажирська, і вантажна версія Citroën Berlingo Fest до 30 квітня пропонується за зниженою на 5 тисяч гривень ціною. Вантажна версія коштує трохи більше 99 тисяч гривень, пасажирська – близько 109 тисяч гривень. За ці гроші покупець отримує надійний і місткий комерційний автомобіль з економічним двигуном. Причому можна обирати, що більше до вподоби – 75-сильний бензиновий чи дизельний двигун потужністю 71 кінська сила. Citroën Berlingo Fest однаково добре підходить як для відпочинку, так і для роботи. Це універсальний автомобіль, що легко впорається як із перевезенням великої родини, так і з транспортуванням великого вантажу. З одного боку салон практичний та зручний, задні двері зсувні, високо підняте сидіння водія забезпечує хороший огляд вперед. З іншого об'єм багажного відсіку досягає 2,8 кубічних метрів, а вантажопідйомність – 600 кілограмів. До того ж, як і інші моделі Citroën, Berlingo Fest можна придбати в кредит за фірмовою програмою Citroën Financial Service. А далі корисні поради від Атлант М. Якщо ви купуєте автомобіль в кредит, то страхову компанію ви обираєте з тих, які запропонує вам фінансова установа, що дає гроші. А як обирати страховика, коли ви платите за автомобіль готівкою? І чи є сенс шукати його серед тих, кого вам запропонує дилер? Как правило, если все необходимые документы все есть у страховой компании, при договорных отношениях страховое возмещение выплачивается в течение 15-30 дней. Если таких договорных отношений нет, это может довольно долго затягиваться, от полугода даже до года бывает. А ще, щоб не мати проблем з виплатою відшкодування, дуже важливо правильно поводитись у разі страхового випадку.
если случилось ДТП, первое, что надо сделать, это определиться, где вы находитесь, чтобы вы могли объяснить, куда выехать страховой компании, работникам ГАИ. Второе, вызвать работников ГАИ, если по договору страхования вам это необходимо. Второй обязательный звонок, надо позвонить в страховую. Будьте внимательны, все разговоры, которые поступают в страховую компанию, они записываются. Потому максимально точно пишите обстоятельства случившиеся и результаты повреждений. После этого следуйте указаниям страховой компании. Они могут вызвать эксперта на место ДТП или направить вас на СТО для осмотра и повреждений, и либо к себе в страховую компанию. Если все документы оформлены в страховой, машина направляется на СТО для составления калькуляции. Для этого желательно, чтобы при составлении калькуляции присутствовал владелец автомобиля, то есть страхователь, представитель страховой компании и работник СТО. Если в течение 10 дней страховая компания выплатила возмещение, это еще плюс 3-7 дней при небольших повреждениях, и машина уезжает с СТО полностью отремонтирована. Если у страховой компании и дилера есть договорные отношения, бывают случаи, когда запасные части заказываются до поступления денег от страховой, и тогда сроки ремонта намного убыстряются. Атлант М. Експерт з вибору та обслуговування автомобілів. Справжній автомобіль має бути швидким. Ні, дуже швидким. Але як його таким зробити, знають лише майстри свого діла. Змагання з драгрейсингу добре відомі в Україні. Ці гонки мають власних фанатів та певне коло учасників. Об'єднує цих людей швидкість, а точніше неймовірне прискорення автомобіля, якого необхідно досягти на короткому відрізку дистанції у 402 метри, причому вкластися в мінімальний час. Усе задоволення від заїзду триває трохи більше 10 секунд. При цьому чим менше буде цих секунд, тим більше емоцій отримає гонщик. Ось така проста арифметика, яка вимагає тривалої та важкої роботи з підготовки автомобіля, а також професійного підходу до справи. СТО занимается тюнингом машин, вот, в основном для драгрейсинга. Это гонки на 402 метра. Но поскольку подготовка таких машин требует богатого опыта, инструмента и мощной базы, вот, мы занимаемся также и можем делать другие машины. То есть обычные люди, которые там готовятся к гонкам или просто хотят увеличить мощность машин, обращаются к нам, мы этим занимаемся. Вот. Полный комплекс услуг от постройки мотора, трансмиссии, кузова, вот, до окончательного уже проекта под ключ, то ли на кольцо, то ли под рех и так далее, куда угодно. Не є тайною, що змагання з драгрейсингу – це не двобій водійської майстерності пілотів. Скоріше, це змагання інженерів, конструкторів, механіків, іншими словами, боротьба машин та двигунів. І якщо на початку нинішнього сторіччя в драгрейсингу їздило майже те саме, що рухалось у міському потоці, то зараз на старт здебільшого виходить нестандартна техніка, яку виготовлено в одиничних екземплярах. Причому цією конструкцією може пишатися не тільки власник, але і вся країна. Я построил S2000 Honda, атмосферный мотор, 2 литра, 350 лошадей. Вот. До сих пор в мире показатель недосягаемый, на самом деле. Рядом со мной только есть японская компания Autobox Yokohama, у них 305 лошадей. То есть мы сделали мотор мощнее, на самом деле никто не ценит в нашей стране. В Америке гораздо выше оценивают показатель, то, что где-то в Украине, в каком-то Луганске там построили такую машину. Ну, наверное, это самый такой из глобальных проектов. Побудова спортивної техніки в першу чергу потребує величезних витрат. Адже спортивний болід, здатний розірвати всіх на самому старті, обійдеться більш ніж у 100 тисяч доларів. Але окрім грошей, потрібний грамотний підхід до побудови автомобіля. Точні розрахунки та розробка свіжих конструктивних рішень. Мотор ізначально розраховується комп'ютерна програма. Є спеціальна програма, прежде чим його збирати. Потом ты упираешься в геометрию мотора, то есть где все это взять, так ты посчитал. Заказывается запчасти за границей, то ли Япония, опять-таки, то ли Америка, где-то там в Англии сейчас зачастую мы это делаем тоже. Собираешь мотор, заезжаешь на стенд, у нас есть стенд, который измеряет мощность, ну и начинаешь этим заниматься. На самом деле мы очень много моторов уложили, погробили, пока достигли этого результата, и очень много, конечно, проб, потому что программа программой, то есть компьютер может что-то посчитать, но не всегда оно будет настолько явным,
что выйдет в результате. Не только метод проб и ошибок. Вот поэтому мы занимаемся этим. То есть мы зачастую моторы делаем сами, тестируем на себе за свои деньги. Только потом клиенту можем предложить вот правильное, уже точное решение. Неважко уявити собі, які колосальні навантаження відчує силовий агрегат, трансмісія та інші вузли автомобіля. Оскільки двигун працює в зоні високих обертів, а відповідної температури, знос запчастин настає після кількох десятків кілометрів. Звідси одвічне питання – як полегшити роботу двигуна та продовжити строк служби його деталям. Обробка двигуна змащувальною композицією «Нанопротек» стала одним із рішень даного питання. Узнал я на протеке от вас, потому что вы же приезжали на стенд меряться. Ну, первое впечатление, и, наверное, до сих пор еще, знаешь, такой есть осадок, я не верю этому, что как оно может работать. Я не скажу, что я много пробовал где. Вот, я клиентам никому не заливал еще. Но свои машины мы пробовали заливать. И вот конкретно этой Хонде, которую я тебе рассказывал, были проблемы с мотором. Ну, и на гоночных машинах, на таких, моторы работают на очень высоких оборотах, есть постоянный износ вкладышей. И практически каждая гонка, или там раз в две гонки, мы перебираем мотор и меняем вкладыши. Залил на протектах, дашь я. Вот, ну, уже пять раз я разбирал мотор, вкладыши я не меняю. То есть износа нет по вкладышам, хотя обычно это делать каждую гонку. Змащувальна композиція «Нанопротек» застосовується в багатьох дисциплінах технічного спорту. На автомобілях в класичному раллі, раллі-рейдах, трофі, кросі, в водномоторному спорті. Технологія «Нанопротек» дозволяє подовжити ресурс вузлам та агрегатам автомобіля, які працюють за високих навантажень. Спираючись на результати, немає сенсу говорити про те, яким спасінням є «Нанопротек» для цивільних машин. Ми лили в некоторі машини гражданські, от, ну, є у нас Рено, Кангу, дизель. Ну, тоже мотор, то есть постоянно изнашивается, мы очень много ездим. Последний раз, как собрали лью, проблем точно не возникло пока с мотором. Вот, пробовали мы лить в коробке и в дифференциал. Мое первое мнение было, когда мы лили в задний дифференциал, в ящик. Я думаю, что там через 1000 километров подшипники повываливаются с него. Ну, то есть, все равно придется ремонтировать, да, хоть посмотрим, как будет работать. Ну, пока не сломался окончательно, ну и, понятно, новым он не стал. Задля того, аби розуміти роботу композита «Нанопротек», необхідно мати технічну освіту з глибокими знаннями в хімії. На цьому знаються одиниці. Здебільшого, це вчені, які розробили даний склад. В нашому випадку, у випадку звичайного обивателя, потрібен тільки позитивний результат, що, в принципі, підтверджено справою. Я не можу оцінювати хімічний состав присадок, там. Ну, як-то ж не зробили, що воно працює. Я думаю, что просто удерживается пленка под высокими температурами. Потому что, ну, если мотор работает на 10 тысяч оборотов, понятно, там температура на вкладыше растет очень сильно, вот, и начинается износ. Потому что пленка, соответственно, тоньше. Я думаю, что просто он либо стабильно более работает масло, масляная пленка, вот, не знаю. Вот, я думаю, что применение присадок не более вместе с дешевыми маслами очень важно. Потому что мы используем масла, которые стоят баснословных денег. У нас литр начинает стоить от $25. И замены масла очень часто. А люди-то используют масла, которые стоят там 40 гривен литр. Понятно, что там никаких присадок в этом масле быть не может за эти деньги. Вот им, наверное, это будет очень полезно. Підсумовуючи вище сказане, можна тільки додати, що змащувальна композиція «Нанопротек» черговий раз склала іспит на тверду п'ятірку. Сьогодні просто неможливо знайти інший продукт на ринку, який би настільки ж успішно пройшов усі перевірки та тести в професіоналів. А зараз нас чекає оновлений Subaru Forester. Далі тест-драйв. В Україні, де, здається, ніколи не навчаться будувати більш-менш пристойні дороги, в модельній гаммі Subaru Forester займає особливе, привілейоване місце. Оскільки попри харизматичну популярність імпрези, вишуканість Legacy та Outback, саме лісник є бестселером марки в нашій країні. Автомобілем, що забезпечує дилерам левову частку продажів. Саме тому будь-які його оновлення викликають підвищений інтерес не тільки прихильників марки Subaru, а взагалі усіх, хто цікавиться автомобілями. Сьогодні на тесті у нашої програми оновлений Forester з дволітровим двигуном та механічною трансмісією. Тобто найбільш всюдихідна та економічна модифікація. Облік обновленого Forester обновився не дуже радикально. Змінилось, треба сказати, стало більш симпатичним. Решетка радіатора. Розробили новий дизайн дисків. В зеркала заднего вида интегрировали указатели поворота. Надо сказать, опция полезная, если, конечно, водитель вообще пользуется поворотниками. Отже, зовні новий Forester від попередника зможе відрізнити або досить спостережлива, або досить кваліфікована людина. Ще раз акцентуємо увагу на зовнішніх відмінностях і перейдемо усередину. Перше, на що звертаєш увагу, наскільки у салоні багато простору. Салон такий, що і мінівени обзавідуються. Високий, широкий і просторний.
Мне, например, удалось усесться за собой, закинув ногу на ногу. Та й з погляду оснащення салону і його пристосованості до комфортного подорожування, Форестер дає фору багатьом сімейним мінівенам. Здавалося б, така дрібниця, а навіть її інженери Subaru врахували. Современный человек уже не представляет себе путешествие без множества электронных и электрических устройств, которые, понятно, нужно куда-то подключать или где-то заряжать. Инженеры Subaru об этом подумали и предусмотрели в автомобиле целых 3 12-вольтовых розетки. Сидіння зручні. Вони забезпечують досить непогану підтримку під час агресивної їзди. Та водночас не створюють штучних перешкод, бажаючим увійти в автомобіль чи вийти з нього. Достатньо і місць для зберігання різних потрібних у дорозі речей. Матеріали оздоблення якісні. Хіба що... Качество пластика улучшилось, но все же он остался твердым. Может, так и должно быть, ведь в настоящем лесничем важна не мягкость рабочих поверхностей, а их способность сопротивляться механическим повреждениям. А вот органы управления, которым касаются руки, руль, селектор КПП, обтянутой кожи, и за них приятно браться. Завдяки великій площі вікон та правильному розміщенню стійок і дзеркал, оглядовість з водійського місця чудова. Сліпих зон практично немає. Але інженери Subaru спромоглися додатково полегшити життя тим, кому досить часто доводиться паркуватись в обмеженому просторі. Розрішення камери весьма приличне, а віртуальні лінії на екрані покажуть траєкторію, по якій буде рухатися кузов. Поки видимі препятствия знаходяться в зеленій зоні, можна продовжувати движення. А коли вони оказуються в красних, стоїть остановитися. Ще одна приємна дрібниця одночасно і дизайнерська, і функціональна – нова приладова панель. Але вона супроводжує тільки двигуни об'ємом 2,5 літри. А ми сьогодні вивчаємо Forester дволітровий. Для нового Forester розроблена приборна панель Optitron. Но встановлюється вона, схоже, тільки на більш дорогих версіях. На нашому двохлітровому Forester стоїть прежня приборна панель. Да і взагалі всі принципіальні конструктивні змінення скриті і при першому погляді незаметні. Найголовніше з цих зовні малопомітних оновлень ховається під капотом. Найсуттєвіше змінилися саме мотори. Звичайно, боксери, що є визитівкою Subaru, залишились боксерами. Навіть їх зовнішні розміри не змінились, але всередині покращення досить серйозні. І моторів тут, нагадуємо, два. Дволітровий 150 кінських сил та об'ємом у 2,5 літри, 172 конячки атмосферний та 263 коня з турбіною. Конструкція Boxster'а претерпіла змінення. За счет конструктивного искривления шатунов ход поршней увеличился. 10% экономия пального насправді відчувається. И в умовах агресивної їзди по полігону, и в умовах щоденного штовхання у київських заторах. Середня витрата палива протягом тижня не перевищила 10 літрів на сотню кілометрів. Зайве казати, що економічність в умовах повсякденного зростання вартості пального стає все більш вагомим фактором вибору автомобіля. До того ж, покращення економічних показників аж ніяк не зменшило потужність та динаміку автомобіля. 150 лошадиних сил і практично 200 ньютон-метрів крутящого моменту дуже неплохо розганяють автомобіль. І ці 150 конячок добігають першої сотні на спидометрі за 11 секунд. Але головна перевага Subaru Forester не в здатності набирати швидкість на ідеальній прямій, а в здатності зберігати керованість під час руху у швидкісних віражах. Звичайно, за рахунок традиційного симетричного повного приводу. А от конструкція симетричного повного приводу змінення не претерпіла. І це правильно. Ведь ми то знаємо, що не завжди змінення чогось дуже хорошого приводить до його улучшення. Subaru вирішили не ризикувати і не експериментувати. В найбільш складних умовах на допомогу постійному повному приводу приходить ще і електронна система безпеки. При потребі її можна частково вимкнути. Попри чудову поведінку на дорозі, автомобіль дуже впевнено почуває себе і там, де асфальту ніколи не було. Завдяки кліренсу у 21,5 см та своїй геометрії, він здатен долати серйозні перешкоди і рухатись навіть там, де дороги перетворюються у напрямки. І дозволяє це робити не тільки впевнено, але й швидко. В принципі, і в звичайному режимі роботи трансмісії, Forester способен двигатися не тільки по дуже розбитим дорогам, але й просто по бездорожжю. А для тяжелых условий предусмотрен понижающий ряд трансмиссии. Подъехав к глинистому болоту, глубокому песку или крутому подъему, нужно остановиться, перевести селектор раздатки в положение лоу и наслаждаться открывшимися внедорожными возможностями.